Катер отримав своє ім'я на честь одноіменного міста Костопіль Рівненської області, де народився і проживав морський піхотинець Олексій Кондратюк. На офіційній церемонії включення до складу корабельно-катерної групи Національного флоту малого броньованого артилерійського катера «Костопіль» командувач військово-морських сил контрадмірал Олексій Неїжпапа вручив екіпажу нової бойової одиниці прапор військово-морських сил Збройних сил України. За тільки останні півроку вже зроблено багато кроків. Прийнято на озброєння ракетний комплекс «Нептун». Розпочалось будування нових пунктів базування на Чорному та Азовському морях. В наступному році ми ще отримуємо катери типу «Айленд», іде перемовини з іншими партнерами щодо поповнення корабельного складу військово-морських сил. Багато робиться в державі для того, щоб ми змогли виконувати ці завдання. Але все це буде марним, якщо у нас не буде готових екіпажів, готових командирів кораблів, матросів, старшин, які будуть спроможні грамотно використовувати цю техніку, мати відповідні спроможності. Після цього, за встановленою процедурою, цей стяг та прапори розсвічування підняли на катері «Костопіль». Прапор військово-морських сил Збройних сил України на малому броньованому артилерійському катеру «Костопіль» підняти! Вільно! До урочистої події приєдналася делегація Костопільської міської ради. Вдячні за запрошення, вдячні за швидкі рішучі дії щодо введення цієї бойової одиниці в склад Збройних сил України. Ми, звичайно, зі своєї сторони всіма силами будемо долучатися до тієї морально-психологічної роботи, яка ведеться командуванням Військово-морських сил України. Будемо розповсюджувати авторитет будущого військово-морського флоту України в себе в Костопілі. Будемо підтримувати військовослужбовців, які служили, будуть служити, які будуть проживати на території міста. І будемо спілкуватися, дружити з екіпажем флоту. На катері встановлено сучасне навігаційне і радіолокаційне обладнання та озброєння для ураження цілей противника. Крім того, катер оснащений системою захисту від наведення зброї противника та системою автоматичної постановки димових та теплових завіс. Готовий приймати катер, ходить у море. Катер призначений для артилерійського бою в морі. Плануємо здавати курсові задачі, допускатися до виходу в море, ну і відпрацьовувати основні завдання за призначення в морі.